Якби могла подумати людина, яка тільки-но купила план під будівництво власного будинку, що радість від покупки може зіпсувати страшна знахідка. Розчищаючи город від старого саду у куточку, чоловік знайшов місце, на якому стояла невеличка огорожа. І навкруги було викладено старою плиткою. Це було схоже на могилу. Щоб уникнути непорозуміння з законом, чоловік відразу ж викликав співробітників правоохоронних органів. Участок перепродавался несколько раз, поэтому устанавливаем истинных владельцев этого участка, после чего будет установлено. Ну, пока предположительно, что в этой яме закопан младенец, который умер в 57-м году от естественной смерти. То есть тогда не хоронили на кладбищах, а таким образом были похоронены. А кто его похоронил? Пока это все еще устанавливается следственным путем, будем разбираться, устанавливать, была ли актовая запись в ЗАГСе об этом сделана, либо не было это сделано. За сухою офіційною інформацією – людські життя. Що ж трапилося тут, у далекі 50-ті роки минулого століття? Хто похований у цій могилі? Чому саме на городі, а не на цвинтарі? Частину відповідей на ці питання ми вже ніколи не дізнаємося. Щоправда, дещо нам вдалося дізнатися від сусідки, яка пам'ятає колишню власницю цього будинку. Бабуся розповіла, що півсторіччя тому тут сталася трагедія. Жінка, яка народила двійню, незабаром втратила дитину. Одна дитиночка там манюсенька. И месяца не было ему. А как это все произошло? Это на ваших глазах было? Ну, а кто его знает, как оно там произошло? Родила она двойнят. Пришла с больницы, одно умерло. Они вот то похоронили там. Бабуся стверджує, що мати дитини відразу ж переїхала на інше місце. Але сталося так, що від нещасного випадку там померла і друга дитина. А мати відбувала строк у місцях позбавлення волі, і зараз її немає серед живих. Будинок вже мав кілька господарів, тому зараз слідству доведеться чимало попрацювати, аби встановити істину. Як повідомили співробітники правоохоронних органів, поки що останків дитини у могилі знайти не вдалося, але слідство триває.